Друзі, добрий вечір. Це я, юрист Валерій Табаков, той самий, який не боїться називати речі своїми іменами. Навіть тоді, коли навколо всі кричать «Слава нації!» і намагаються заткнути рота будь-якому, будь-кому, хто думає головою, а не гаслами. Сьогодні ми поговоримо про одну дуже показову історію, про те, як людина десятиліттями кричала, що мова – це зброя, а потім отримала від цієї зброї не медаль, а кулю в лоба. Іронія? Та ні. Це вже класична українська драма в жанрі «сам собі викопав яму і ще й гордо в неї стрибнув». Сідайте зручніше, це буде недовго. Кава, чай, попкорн рекомендую. Бо зараз ми розберемо все це по статтях Кримінального кодексу, по пунктах здорового глузду і з великою сатиричною ложкою дьогтю. Шановні глядачі, уявіть собі, жінка, доктор філологічних наук, професор, екс-депутат, виходить з під'їзду у Львові з валізкою, чекає на таксі. І тут до неї підбігає молодий хлопець і робить те, що всі мовні воїни завжди боялися, але ніколи не хотіли визнавати. Він застосовує реальну зброю проти того, хто весь час хизувався зброєю метафоричною. Ірина Дмитрівна Фаріон багато разів повторювала: мова – це зброя, громадянство – це зброя. Красиво звучить, правда? Патріотично, на мітингах просто пісня. Але давайте, як юрист з юристом, розберемо цю тезу у судовому порядку. Стаття 1. Зброя, яка не захищає. Пані Фаріон, ви ж філолог. Ви мали знати, що метафора – це не бронежилет. Мова може бути мечем, може бути отруєною стрілою, може бути навіть ядерною кнопкою в інформаційній війні, але вона ніколи не була і не буде каскою. І тим більше не буде кевларовим бронежилетом 4-го класу захисту. Ви десятиліттями воювали цим мечем проти всіх. Проти рускоязичних вчителів, проти солдатів ЗСУ, які в окопах розмовляють російською, проти батьків, які хочуть, щоб їхня дитина просто нормально спілкувалася. Ви вимагали чистоти. Ви клеймили, ви доносили, ви робили з мови не міст, а колючий дріт. І коли цей дріт нарешті замкнув електричне коло, ви опинилися по інший бік. Це, друзі, називається бумеранг принципу.
А в юриспруденції ми це звемо причинно-наслідковий зв'язок. Ви самі створили атмосферу ненависті, в якій вас, врешті-решт, і вбили. Не росіяни з дронів, не москальська орда, а свій, молодий, український хлопець у центрі Львова. Це треба осмислити. Уявіть суд. Обвинувачувач каже: «Ваша честь, підсудна десятиліттями вела інформаційну війну проти частини власного народу». Суддя: «Доведено покарання, іронічна смерть від її ж улюбленої метафори». Захист: «Але вона ж за мову боролася». Прокурор: «Так, боролася аж до летального результату». Стаття: перевищення самооборони метафорою. Ви знаєте, друзі, що мене більш за все бісить? Не сама загибель. Смерть – це завжди трагедія. Мене бісить цей святковий цинізм після неї. Одні кричать «героїня», інші «так їй і треба», а правда, як завжди, посередині. І всім не подобається. Правда в тому, що радикальний мовний націоналізм – це не захист культури. Це часто просто спосіб заробити собі на хліб з маслом, відчуваючи себе великим борцем. Ти не йдеш в армію, не вивчаєш тактику, не сидиш в окопі, ти просто кричиш з трибуни, із Фейсбука: «Мова – це зброя!» А потім дивуєшся, чому хтось вирішив, що з тобою теж можна воювати не словами. Мова – це справді потужний інструмент, але інструмент, як і будь-яка зброя, вимагає відповідальності. Ти не можеш розмахувати сокирою в натовпі і потім ображатися, що хтось відрубав тобі руку. Особливо, якщо ти цією сокирою рубав по руках своїх же співгромадян. Про своїх і чужих Фаріон любила ділити українців на сортність. Москвофіли, малороси, зрадники, недостатньо чисті. А тепер давайте чесно. Коли ти робиш з частини свого народу ворога, ти сам стаєш ворогом для когось у цій частині. Фізика ненависті проста, як закон Ньютона. Дія дорівнює протидії. Тільки в людському варіанті протидія іноді приходить у вигляді пістолета без глушника. І ось тут ми підходимо до головного юридичного питання. А чи можна вважати її риторику підбурюванням до ворожнечі? Якби вона була живою, я б з задоволенням подав би позов або хоча б громадський запит. Бо коли професор університету публічно
принижує людей за мову, це не захист української. Це створення умов для конфлікту, а в умовах війни це вже питання національної безпеки. Але її вбили. І тепер замість дискусії ми маємо мученицю. Зручно? Правда? Тепер будь-яку критику її методів можна оголосити підтримкою вбивці. Класична українська політична технологія. Зроби з токсичної людини ікону, і критикувати її стане антиукраїнством. Друзі, якщо ви досі вірите, що мова – це зброя, то хоча б купіть собі нормальний бронежилет і каску, і не виходьте з дому після 19:00 у Львові з валізкою, бо метафора, як виявилося, має дуже реальні межі. Мова – це не зброя, мова – це інструмент, а зброя – це коли ти береш цей інструмент і починаєш ним рубати по головах. Рано чи пізно хтось візьме інструмент важчий. Я, юрист Валерій Табаков, закликаю всіх. Давайте вже перестанемо грати в ці ігри. Україна потрібна єдина не за мовою, а за розумом, не за чистотою, а за здоровим глуздом. Інакше ми й далі будемо втрачати людей і від російських ракет, і від своїх же ідейних куль. Тому що, як показала практика, мова – це не каска і не бронежилет. Це максимум гарна промова на похороні і, на жаль, іноді причина цих похоронів. Дякую, що дослухали. Ставте лайки, якщо ви за здоровий глузд, а не за гасла. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Тільки без мату. Я все ж таки юрист. З вами був Валерій Табаков. Мирного неба. І щоб слова залишалися словами, а не приводом для свинцю. Здоровий глузд Україні не завадить. До нових зустрічей.